Це один з пунктів незламності, розташований у Кам'янець-Подільському ліцеї номер 7. Місцева жителька Неля Марощак прийшла сюди, аби зарядити телефон. У мене немає світла, і я прийшла в школу, щоб зарядити телефон. І люди кажуть, що можна тут зарядити, що тут тепло, що тут гарно приймають, не відказують. Сидячи на лавці, місцева жителька Галина Богданович очікує, поки зарядиться її телефон. Каже, тут вже не вперше. Пропоную своїм сусідам, що є отака можливість прийти в школу і зарядити, в кого є ноутбук, чи телефон, чи кому що потрібно. От бачите, є термоси, можна випити якусь гарячого чаю, перекусити якимось печеньком і відпочити, погрітись трошки. Нині у пункті незламності 10 відвідувачів, розповідає директор Кам'янець-Подільського ліцею номер 7, в якому розташований пункт, Олег Лаврусевич. Коли було відключення електричної енергії десь на годин 12-13, то нас тут було біля 100 чоловік. У нас пункт незламності був створений практично 23 числа. Тут є генератор, можливість зарядити телефони, і підключення є до інтернету. У пункті незламності, що розташований у приміщенні Кам'янець-Подільського ліцею номер 3, зараз відвідувачів немає, каже директорка закладу Оксана Токар. За її словами, загалом за 5 днів роботи його послугами скористалось до 100 відвідувачів. 24 листопада, що з 7 години до вечора не було світла. І ви знаєте, починаючи з 17.00, наш пункт відвідало близько 70 людей. Люди пили каву, чай, користувалися розетками, користувалися павербанками, заряджали свої телефони і навіть блендерували їжу для суміші для своїх діток. Хореографічну залу ліцею переобладнали у кімнату для тривалого перебування. Потреби скористатися нею у відвідувачів пункту незламності поки не виникало, розповідає директорка. Якщо виникне нагода, потреба якійсь матері з дитиною або якісь пожилим людям, можна буде тут зупинитися і тривалий час навіть переночувати. Тут більш-менш тепло, обладнано буржуйкою, тут є 10 ліжок дорослих і 3 ліжечка дитячих. 9 пунктів незламності у Кам'янець-Подільському районі розгорнули співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій. 8 з них – стаціонарні, розташовані на базі пожежно-рятувальних підрозділів району. І один мобільний пункт незламності, який розташований за адресою проспект Зубчевського 2Б, поблизу пожежної частини, який функціонує вже з 18 листопада. Люди можуть тут зарядити телефони, отримати інтернет, випити гарячих напоїв, чай, кава, зігрітися. Дарина вперше прийшла до пункту незламності. Я опинилася тут через ситуацію, що в мене немає вдома електроенергії, немає інтернету, а мені потрібно працювати, тому я прийшла, щоб скористатися удобствами, що тут є. Нині у Кам'янець-Подільському облаштовано 12 пунктів незламності, каже міський голова Михайло Посідко. Ми їх розмістили в наших навчальних закладах, а саме 8 пунктів по різних мікрорайонах нашого міста. Також розгорнуті пункти незламності нашими службою надзвичайних ситуацій, Червоним Хрестом, а також відділком Національної поліції. Ми, зокрема, передбачили з резервного фонду на суму 480 тисяч гривень забезпечення ЛМ, це десь близько 10-денний запас. Наталя Сідова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.